Драмчик, як його називає молодь, або ж академічний обласний музично-драматичний театр імені братів Шараїв в Ужгороді. Улюблене місце підростаючого покоління, от тільки приваблює підлітків не любов до театрального мистецтва, а бажання розважитися. На жаль, катання на велосипедах і скейтбордах – не найгірше, що відбувається перед центральним входом. Особливо ввечері і карантин цьому не завада. Розбиті вікна раз, грубо вражаюсь, устроїли там туалет в углу. Я кажу, як є. Смрад. П'ють молодь, розпиває бутилки цей порозбивані, скільки збирають. Пишуть, навіть на стеклах фукають фукалкою. Я не знаю, як поліцейські приходили, вже я визивав, там і мій сменщик визивав. Вони кажуть, а ви скажіть, що ми не маємо права, каже, це общественна територія. Останні 5 років театр потерпає від проявів вандалізму. Самотужки колектив закладу проблему вирішити не може. Що ще більше обурює? Працівники нашого театру натикаються на погрози, стикаються з погрозами і проявами просто відвертого хамства. І ніхто ж не хоче наражати себе на небезпеку. У нас є чергові. Охорони у нас нема. Тому я вже неодноразово звертався і в усній формі, і письмово до відповідних підрозділів поліції, котрі повинні би звертати увагу на те, що робиться. Правоохоронці підтвердили, отримали лист від директора драмтеатру з проханням посилити патрулювання тут у вечірній і нічний час. Прийнято рішення посилити патрулювання, відповідно, виділити піший екіпаж, який, що стосується нічної зміни, обходить не тільки драмтеатр, а й більшість пішої частини міста і звертає увагу в основному на те, яка ситуація відбувається там. В разі можу сказати, що були вже складені дані адміністративні матеріали, особи були притягнуті до відповідальності, відповідні матеріали були скеровані як в адмінкомісії Ужгородської міської ради, так і в Ужгородський міськрайонний суд. Крім того, колектив драмтеатру хоче привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Має надію і на молодь. Може, перед тим, як вчергове нанести шкоди закладу, задумається над низькістю вчинків.